Добрий вечір. 21-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про таке. Конституційний суд не може оцінювати люстрацію, бо під неї підпадають самі судді. Що буде з тлумачами головного закону? Скоро вибори. У неділю в посиленому режимі працюватимуть медики та правоохоронці, і можна буде отримати паспорт. «Київенерго» звітує про подачу тепла, а в жителів столиці – холодні батареї. Що робити киянами, чи, можливо, покарати монополіста? За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції один боєць зазнав поранень. Про це на брифінгу сказав речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Український воїн постраждав від вибуху гранати. За його словами, це сталося поблизу Мар'їнки на Донеччині під час розмінування. За інформацією штабу, день 21 жовтня у зоні АТО пройшов без порушень мінських домовленостей. Після вчорашнього відведення техніки на Дебальцівському напрямку українські військові продовжили виконувати мінські домовленості і відводили танки на Маріупольському напрямку. Завтра відведення продовжиться на інших напрямках. Президент Петро Порошенко наголошує, що зараз немає потреби оголошувати мобілізацію. Відповідаючи на запитання представників ЗМІ в Івано-Франківську, глава держави нагадав, що чергову хвилю мобілізації було завершено у вересні. Зараз нарешті вдалося припинити вогонь, наголосив президент. Зараз, я думаю, що всім це відомо, в результаті зусиль політико-дипломатичних України, мене як президента України, нашої дипломатичної команди, коаліції, яка підтримує нас у світі, ми забезпечили режим припинення вогню і режим перемир'я, який зараз дотримується. Більше того, підтримуються пропозиції української сторони щодо відведення танків, легкої артилерії і мінометів. Жодної необхідності оголошувати зараз мобілізацію не існує. Прем'єр Арсеній Яценюк виступив з ініціативою створити нову посаду у Кабміні – міністр у справах учасників АТО. Про це він заявив сьогодні на засіданні уряду. Прем'єр пропонує, щоб новий міністр займався питаннями психологічної, медичної та соціальної реабілітації учасників АТО, яких уже зараз є 130 тисяч. Також сьогодні Кабмін схвалив ключові напрямки концепції змін до Конституції України щодо судової реформи. Вона передбачає повне перезавантаження суддівського корпусу на прозорих конкурсних засадах, що повністю відповідають стандартам дотримання права людини. Також на засіданні уряду Арсеній Яценюк заявив, що нинішній склад Конституційного суду не має права розглядати закон про люстрацію, оскільки 8 його членів самі підпадають під дію цього закону. Під час виборів громадський порядок у місті безпосередньо на дільницях будуть забезпечувати 4600 правоохоронців, працівники міліції, поліції та Національної гвардії. Щоб перевірити готовність усіх силових структур, київський міський голова Віталій Кличко провів з представниками правоохоронних органів СБУ, ДСНС та своїми заступниками нараду. Максимально прозорі та чесні вибори. З таким гаслом Віталій Кличко і розпочав нараду. Мер Києва наголосив, головним під час волевиявлення громадян має бути повна відкритість виборчих процедур. А тому усі силові структури повинні бути готовими до забезпечення порядку на дільницях та у місті. Наше завдання – зробити так, щоб вибори пройшли, щоб не було ні в якому разі маніпуляцій, підкупу, щоб не було спекуляцій на цю тему. Тому що різні політичні сили можуть використовувати в різних напрямках ці вибори, ті, які не мають достатньої підтримки, і спекулювати на цьому. Зробити ці вибори показовими. Присутні підтвердили повну готовність до виборів. Керівник столичної міліції Олександр Терещук зазначив, що відомство в першу чергу готове протидіяти провокаціям та порушенням. Всі бюлетні, які сьогодні є, міліцію взяти під охорону. Тобто ми не бюлетні, ми беремо приміщення під охорону, сейфи беруться, працівники міліції працюють під час розвозу разом з поліцією. Будемо працювати по доставці, транспорт, адміністрацію нам сьогодні, дякую, повністю виділений. Ви вирішили, хто, як, куди, що перевозить, тобто які наряди, де стоять. Тобто, ну, вже таку оперативну нараду ми вже провели, вже розповіли, хто що відповідає. І я вважаю, що у нас ще там одне питання залишилось, ми його вирішимо сьогодні. Усі виборчі дільниці вже пройшли перевірку ДСНС та повністю готові до виборчого процесу. Перевірені всі водоснабження, як в самих зданнях, так і на прилегаючих територіях. Проведені тренування пожежними розчетами на цих об'єктах.
В день выборов будут дополнительно дежурить сотрудники служби прямо на об'єктах, де будуть проводитися вибори. В посиленому режимі патрулюватиме вулиці і столична поліція. Разом з міліцією вони стежитимуть за тим, щоб не допустити терористичних актів та порушень громадського порядку. Люди знають їхні задачі, як діяти в определених ситуаціях. Тобто, зробимо все, що від нас залежить, щоб не допустити. Також у столиці створили міський координаційний центр, який стежитиме за процесом підготовки та проведення виборів Київського міського голови і депутатів Київради. Штаб працюватиме у приміщенні КМДА. Напередодні і в день безпосередньо виборів буде координувати роботу структурних підрозділів адміністрації, правоохоронних органів з метою забезпечити на території міста Києва належний громадський порядок, плюс належну самоорганізаційну роботу виборчих дільниць. Тобто, починаючи від чергування швидкої медичної допомоги і закінчуючи енергозабезпеченням на час підрахунку голосів у тому числі. Окрім цього, в день виборів будуть працювати центри надання адмінпослуг, де громадяни України зможуть отримати паспорт, якщо він ще не виданий, та змінити фотографію документів при досягненні 25 та 45-річного віку. Вероніка Сектим, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Вже за півроку у Києві може з'явитися єдиний диспетчерський пункт, який контролюватиме відхилення від маршруту та зупинки у неналежних місцях. Тож транспортні потоки розподілятимуться ефективно. Цей проект, кажуть очільники міста, реалізовуватимуть у рамках програми «Київ Смарт Сіті», яку активно впроваджують у Києві. Подробиці в Наталії Серданової. Смарт-сіті – система для Києва нова, утім очільники міста кажуть, новачку уже за багатьма сучасними проектами вдалося зазирнути у 22 століття. Фонди, донорські гроші з кошторису на розумне місто цьогоріч фактично не пішло ні копійки, але вже сьогодні столиця може пишатись найвідкритішим електронним бюджетом. Ніхто не просив нігде в світі, щоб відкривався останній платіж від останнього, скажімо, користувача бюджетних средств до кінцевого платіжу. Получателя, в котором указано номер контракта, договор, там цена, за что платится і на яких условиях. Більше того, ще посилання на договор, ще й договор можна побачити. І це ще не все. Кияни відтепер зможуть навіть самі долучатися до формування міської казни. Пропозиції в електронному режимі готові приймати і щодо кошторису на 2016-й. Общество буде бачити, що голосування пройшло так, люди хочуть більше вкладати гроші в образування або, наприклад, в медицину, а ми хочемо інше. І ми не можемо з ними вже не вважатися, тому що це вже мнення, власне, общества. Уже сьогодні через електронний містобудівний кадастр кияни можуть тримати під контролем ситуацію з незаконними мафами, рекламою чи недобросовісними забудовниками. Уся інформація про об'єкти в онлайн-доступі. Сьогодні будь-який людина може побачити статус будь-якої стройки. І ми оградимо людей від ризиків, які вони отримують від горе-строителів, які, власне кажучи, без документів намагаються цим займатися. Така ж ситуація із комунальним майном. Усе, чим володіє місто, що здає в оренду і кому, також в доступній базі. А власні ініціативи щодо бажаних напрямків розвитку столичній владі можна донести через електронні петиції. Закон о петициях, и мы это уже внедрили. То есть сегодня 10 тысяч человек, если в электронном виде подало петицию с, скажем, с каким-то вопросом, то мы обязаны власти его рассмотреть, вынести на заседание Киевсовета и, безусловно же, публично опублікувати відповідь на цей питання. Відкрили в місті і закупки. Електронних торгів на рахунку вже понад 2000. На них вдалося зекономити місту близько 17 мільйонів гривень. Привели в онлайн-формат і 21 адміністративну послугу. Проте це далеко не всі досягнення смарт-сіті. Ще більше попереду. Зокрема, створити інтелектуальну транспортну систему і слідкувати за маршрутами через єдиний диспетчерський пункт. Кожне транспортне средство, независимо від форми собственності, яке переводить пасажирів, обязана будет иметь GPS-навигатор, который подключен в нашу систему. Лицензионное соглашение с ним предопределяет соблюдение графика движения. Раз. Качество автомобиля. Два. Ну, безусловно, там все иные атрибуты. И самое главное, это то, что мы маршрутчик не может стоять уже на конечной остановке и ждать, поки він не заповнить повністю машину. Ефективне використання автопарку та онлайн-контроль за відхиленнями від маршрутів і понаднормовими зупинками можуть втілити в столиці вже за півроку. Наталія Саданова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». У 2016 році столична влада планує відкрити 4 нових дитячих садочки в різних районах міста. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час інспекції початку будівництва дитсадка на проспекті Науки в Голосіївському районі, який планують здати в експлуатацію наступного року 1 вересня. Через величезні черги до дитячих садочків дошкільне навчання онука Надії Миколаївни довелось відкласти на наступний рік. Жінка скаржиться, нові будинки в районі позводили, а про освітні заклади забули. Знаєш, тут подивіться, скільки ось одного.
понастроювалися, тут уже тільки для наших тільки домів треба. Так що нема садика, ні школи немає. Ну, дитячі площадки то є, там дома підкривалися, так є. Простіше буде влаштувати дітей у дитсадок і мешканцям Голосіївського району. Вже наступного року на проспекті Науки 63А побудують новий сучасний триповерховий дитячий садок, який зможе прийняти майже 150 малюків. Загальна площа дитячого садочку 3700 квадратних метрів. Він в себе включає 6 груп, басейн, спортивну залу, музичні зали для музичного виховання та інше приміщення. Тут столова, він буде обладнаний ліфтом. Тобто це буде саме сучасний дитячий садочок по сучасним технологіям. Будівельні роботи вже розпочали. Викопали котлован, залили бетонну подушку і вже до кінця цього року з'явиться каркас будівлі. Великолепно, так. Да. Потому что очень много новых домов, и в связи с этим, конечно, необходимо. Молодежь дуже, вони собирали подписи, и тут было собрание, так всі були довольні, якщо його построять. Молодежі треба садики, ми дуже вдячні, якщо він буде тут. Загалом у наступному році столична влада планує відкрити 4 нових дитячих садочки на 650 дітей в різних районах столиці. Як зазначив мер Києва, дефіцит місць у дошкільних навчальних закладах є суттєвою проблемою, яку нині місто цілеспрямовано вирішує. У нас в місті Києві складна проблема з устройством дітей в дитячі садики. Многі райони, які строїлись, мікрорайони, не предусматривали будівництво соціальної сфери, и в многих микрорайонах, там, где большое колоссальное количество жителей, десятки тысяч людей живут, рядом нет ни детского садика, ни школы. Наша задача сделать все для того, чтобы детские садики были, поэтому на план следующего года запланировано открытие 4 детских садиков на 650 детей. 14 тисяч дітей на початку року очікували на місця в дитячих садочках. Але завдяки будівництву 2 нових дошкільних закладів і відновленню роботи додаткових груп, 2000 дітлахів вже ходять до садочків. Вадим Ярошенко, В'ячеслав Вандичанський, телеканал «Київ». У Деснянському районі проходять роботи з відновлення дошкільних навчальних закладів. Один з таких, дитячий садок номер 795, вже за кілька тижнів відкриє нові групи для дошкільнят. Як проходять роботи в сюжеті Альони Горячої. Вже до кінця місяця в дитячому садку на вулиці Маяковського, 52, з'явиться 6 новеньких групових приміщень. Батьки зможуть привезти сюди своїх дітлахів вже за кілька місяців. Як тільки завершуються ремонтні роботи, одним єдиним розпорядчим документом відкриваються ці 6 груп. Можливо, тиждень, можливо, два займають санітарні заміри, аналізи. І, власне кажучи, ми готові. З 6 відновлених груп кошти міського бюджету витратили лише на 2. Інші 4 ремонтували завдяки гранту від уряду Німеччини. Для отримання коштів був проведений конкурс, і дитячі садки з відповідними показниками отримали необхідне фінансування. Програмою фінансування за кошти німецького уряду передбачено відновлення роботи додаткових 75 груп у 29 дитячих садках. Садики відбирались не по принципу назначення, а по принципу виграного конкурсу. Був об'явлений конкурс, і ті дитячі садики, які подали заявки, і їх заявки були самими конкурентоспособними, виграли цей конкурс. Надаючи гроші для таких проєктів, німецькі інвестори не залишаються осторонь і пильно контролюють проведення робіт. Вони слідкують і за тендерними процедурами, адже вони саме виділяють кошти, і тому їм важливий, щоб був контроль. Також у них є певні вимоги до будівельних матеріалів. Ми маємо в початку проєкту обязательную спецификацию, утвержденную немецкой стороной, какие должны применяться материалы на наших объектах. Они, как правило, лучшее качество, хотя и дороже, но это немецкое качество, немецкие требования, чем бюджетные недорогие материалы, которые обычно применяются в бюджетных организациях. Окрім того, скоро в цьому дошкільному закладі планують ще один пілотний проєкт. Ми в ньому збираємося відкривати 2 групи для дітей із раннім проявом аутизму. Вони зараз проходять психолого-медико-педагогічні комісії і їх направляють сюди до нас на виховання у цей дошкільний навчальний заклад. Управлінням освіти розроблено штат. В штаті є додатково вчителі-логопеди, вчителі-дефектологи, саме розраховані на цю групочку. Альона Горячий, Михайло Істігнієв, телеканал «Київ».
«Київенерго» звітує про подачу тепла в будинок, а його мешканці мерзнуть у холодних квартирах. В такій ситуації опинилися жителі 27-го будинку на вулиці Героїв Севастополя. Обставини почала з'ясовувати інспекція самоврядного контролю КМДА. І чим це завершилося – далі в сюжеті. У квартирах мешканців 27-го будинку на вулиці Героїв Севастополя тепло не з'явилося ні 10 жовтня, коли оголосили опалювальний сезон, ні через 10 днів. За цей час їм довелося чимало померзнути і навіть зазнати матеріальних втрат. Ми закривали, я бутилку налівала, зараз наліла. Гарячої води з крана і гріться, отако сидіти, себе обматувати, обмакувати кипятком. Вот так вот и жили. У нас не просто холодно, у нас очень сыро в квартире. У нас действительно стали у меня на кухне и ванной, отклеились обои. В ванной у меня ремонт проведен ровно год назад. Появилась сырость, грибок. Это вот всего лишь за этих 10 дней. Яким же було здивування людей, коли на скарги в кол-центр їм відповідали, що тепло в їхньому будинку є? Дзвонили 1551. А они оттуда говорят, а мы включено, все у вас включено. Одна вы только жалуетесь, оказывается, весь дом звонил. Проте скаргами зацікавилася інспекція самоврядного контролю КМДА. Підняла на ноги ЖЕК, і той все ж встановив істину. В воскресенье приходила мастер ремонтной бригады, и она с большим удивлением говорит, как, у вас нет отопления? Она проверяла отопление у меня в квартире. Я говорю, что вы проверяете у меня в квартире? Вы что, не знаете, что у нас нет отопления во всем доме? Она говорит, нет, я не знаю, у вас во всем доме должно быть отопление. Тоді працівники ЖЕКу з'ясували, що «Київенерго» за своєю програмою монтувало у будинку тепловий вузол для встановлення лічильника, але зробили його неякісно. На самому тепловому смонтованому узлі для теплового учету там була катушка, яка була некачественно зроблена, і от вона текла. За счет цього не можна було запустити будинок. Прийшлося нам, як ЖЕКу, робити це все своїми силами, тобто устраняти ось ці недоліки, які були при монтажі. Після втручання ЖЕКу нарешті ввечері 21 жовтня тепло у будинок подали. Ця святкова подія збіглася з перевіркою самої інспекції самоврядного контролю КМДА. Її представники запевняють, покарати «Київенерго» за затримку подачі тепла неможливо. А от змусити перерахувати монополіста вартість послуги треба. Більше 7 днів опалення не було і допомогли мешканцям скласти акти претензії. За кожен день відсутності опалення знижка має складати біля 3%. В інспекції просять киян у таких випадках телефонувати на 1551 або диспетчерський пункт. І якщо там не дадуть вичерпної інформації, з'ясовувати істину будуть громадські інспектори. Ця служба у столиці з'явилася нещодавно. Світлана Жайворонок, Тарас Мишак, телеканал «Київ». І в мене все на цю годину. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт, а наступний випуск о 23-й. Будьте з нами. В ефірі «Спорт» – моє вітання. Безгольовою нічиєю завершився матч Ліги чемпіонів на Олімпійському, в якому київські динамівці приймали лондонські «Челсі». Гості мали певну перевагу на початку гри, однак щойно динамівці психологічно перетравили в собі велич суперника, почали діяти холоднокровно і грали на рівних з підопічними Моуріньо. До перерви динамівців пробачив Матич, а Буяльському завадив рикошет. Показовим виявився фінішний відрізок, коли господарі за підтримки трибун влаштували штурм воріт Челсі. Суддя Демір Скоміна побоявся дати більше компенсованого часу і розщедрився лише на 2 додані хвилини. Бо здавалося, голу лондонцям не уникнути. А так 0-0. Вважаю, ми контролювали гру більшу частину матчу, але динамівці зіграли сильно. Останні хвилини вони відчули, що можуть виграти, і для нас це стало несподіванкою. Ми не знали, як перебудуватися, і забити хотіли, і пропустити боялися. Якщо ми зіграли в нічию «Спорту» і «Челсі», то я вважаю, що це достойні команди, з якими можна грати в нічию навіть в Києві. І ще раз повторю, по той грі, яку сьогодні показали хлопці, вони достойні більшого. Я думаю, що вони подарили праздник людям. Я бачив, як стадіон болів, як стадіон переживав. Так, вони взяли 3 очка, але це турнір вищого рівня. І тут грають кращі команди Європи. Я думаю, що ми сьогодні виглядали достойно.
В іншому матчі групи G Порту вдома здолав тель-авівський Макабі і став одноосібним лідером. Прямі конкуренти в боротьбі за друге місце – Динамо і Челсі. Білосині мають перевагу в одне очко над лондонцями. За два тижні ці команди зіграють в Англії. А сьогодні в Лізі чемпіонів зіграє Донецький Шахтар. У Швеції гірники поміряються силами з тамтешнім Мальме. Обидва суперники підійшли до матчу з однаковими нульовими показниками, не створивши проблем ПСЖ і Реалу. Тож на полі очікується безкомпромісне протистояння. Шахтар прибув до Швеції в піднесеному настрої, вигравши українське класичне протистояння з Динамо. У гірників відсутній Шевчук, формою якого не задоволений Луческо. Також не зіграють Малишев і Тайсон. Останнього без проблем замінить Бернард, а Фред і Степаненко створюватимуть умови для завершення атак гладкому, який діятиме на вістрі. Мушу визнати, матчі з Мальме – це боротьба за Лігу Європи. У нас достатньо досвіду у Лізі Чемпіонів. Постараємося здобути позитивний результат. Зі скандинавами дуже важко грати, але ми маємо диктувати ритм гри. Кожна гра, незалежно від суперника, ми виходимо і граємо на перемогу. Ну, а ми будемо прилагати всі зусилля, щоб виграти. Настроєння хороше, сподіваюся, не буде без травм, тому всі підійдемо до гри і результат після гри будемо тут. Сьогодні восьмирічна чемпіонка Європи з шахів киянка Вероніка Верем'юк зіграла бліц з мером Києва Віталієм Кличком. Запропонував партію сам міський голова, коли зустрівся з юною шахісткою в своєму кабінеті. Віталій швидко знайшов спільну мову з дівчинкою. Для батька трьох дітей це не склало проблем. Сама ж Вероніка продемонструвала, що чемпіонкою Європи в Хорватії стала абсолютно заслужено. Там підопічна Дмитра Семенова виграла усі 8 партій. Цю переможну тенденцію продовжила в кабінеті мера. Віталій, який грав із Каспаровим, із Крамніком, визнав перемогу чемпіонки на 21-му ходу. При тому, що з Каспаровим протримався на шахівниці до 31-го ходу. Практика чемпіонки далася в знаки. Бліц з мером – це своєрідний елемент підготовки до чемпіонату світу в Греції, куди Верем'юк вирушить вже в суботу. Віталій Кличко розкрив юній чемпіонці секрет перемог. Формула успеха, я тебе подскажу, чтобы ты никому не рассказывал. Одна из главная формула успеха, когда ты в спорте, всегда все получается. Самое главное, слушай, кашу кушать и маму с папой слушать. Все поняла? И никакие соперники тебе. Повтори. Кашу кушать, маму с папой слушать. Молодец. Наразі це все. До зустрічі.